передня частина, вкручені болти 45 штук. Соплова, та частина? Так вона і має бути, тому що ти ще ознаку, як ознаку розсушується, а не просто так. Це задня частина, вкручені болти 45 штук. Це задня частина, вкручені болти 45 штук. Соплова, та частина? Так. Саме цінне. От я сфотографував, і поставив фото, і стверджую. А є тільки признаком... ознакою північно-корейською.